Сьогоднішню програму ми починаємо тест-драйвом Mazda CX-9, яка вже добре знайома мільйонам українців і, власне, не є новинкою. Оскільки Mazda CX-9, як сама паркетна платформа, побачила світ іще у далекому 2006 році на нью-йоркському автосалоні. Отже, сьогодні ми тестуємо скорше рестайлінгову версію. А враховуючи нові хвилі фінансової кризи, покладемо руку на серце і зізнаємося, що не найкращий час Mazda вибрала для запровадження нової рестайлінгової CX-9. Ну, можливо, в Америці їм накласти на нашу європейську кризу, менше з тим в Європі продажі Mazda наближаються до нуля. CX-9 традиційно сприймають лише в північноамериканських Сполучених Штатах і, як не дивно, в Росії та Україні. Пояснюється це передовсім нашими ментально-слав'янськими підходами до специфічно великих і неспецифічно прожерливих мобілайзерів, величезних паркетних кросоверів, у яких мобілізовано все – від 16 підстаканників до повнопровідної трансмісії. А ми продовжуємо програму «Парк автомобільного періоду» на телеканалі «Інтер». І на черзі не те, щоб тест-драйв, а такий собі Япона Mazda тест. Мазду маслом не спортиш, говорить традиційна народна мудрість. Здається, джапонійська. А хто збирається псувати Мазду масло? Зіпсувати філігранне японське налаштування співзвучне хіба що із налаштуваннями японської катани, характерний меч самурая, можна навіть за допомогою невірного звука. На 3 октави вище, на 1,5 октави нижче і кінець цим сподіванням. Зараз ми поїдемо і заберемо наших знавців із зіпсувань Віконта Дишкінда та місі Гайбака, а також Саню Пікалича. Партизанський загін у складі 3 бійців тілі відьмового фронта міг би гіпотетично нанести набагато більше збитків живій силі та бронетехніці найбільш вірогідного супротивника, якби не одне але. Вони, як лебідь, рак та щука, ментально дуже різні і через це тягнутимуть японського повнопровідного возика під назвою CX-9 у протилежні різні боки на розрив. Звичайно, розірвати не розірвуть, а ось нерви самурайські полоскочуть добряче. Дідушка Крилок буде аплодувати лежачи, не дивлячись на те, що був похований у наручниках. Ну, де ти ходиш? Ми тут вже катаємося. Привет, дорогі. Ну, що ми сьогодні тестуємо? Пристігніться, злітаємо. Девіз Сережі Дишкінда звучить приблизно так. Дрифтери усіх країн, об'єднуйтесь з дрифтерками усіх країн. Сергій їздить також на японці, на Нісані. А ось стосовно Мазди, то тут річ складна, адже жодний дрифтер за жодні кошти не проміняє Нісан на Мазду. Попередні 8 Мазд Дишкінда не зацікавили, а ось на CX-9 він вирішив зупинити свою дрифтерську увагу. Я зрозумів, що я дуже багато нових слів для тебе сказав. Ну да, я пытаюсь перевести. Короче, будем ломать силой мысли эту машину. При усій своїй оптичності та біодизайнерській зализаності CX-9 не виглядає так нетрадиційно сексуально, як її молодша сестра. Більш довгий кузов CX-9 моделі дозволив витягнути підвіконну лінію таким чином, що особливо виражений згін у випадку CX-7 у CX-9 майже непомітний. На загал пропорції великого кросовера створюють більш спокійний силует. Где вы с рыбаком договорились? Ну, где-то здесь. Вот сейчас еще 100 метров, и мы его должны подобрать. Он за тыма кущами, да? Да, мало. Привет, Димончик. Привет, дорогой. Привет. Давай так, ты за руль, я потом подтянусь, а вы заберите Пикалыча и встречаемся на площадке. Все, есть. Да? Окей, помчали. Я, звичайно, далеко не втечу, а буду знаходитися десь тут, поблизу, поза кадром, і спостерігати за хлопцями. А то залишиш цих партизанів самих, і буде так, як в останній раз. Пам'ятаєте, коли вони покоцали Пежа 4208-го? Дімон Рибак ставиться до будь-якої машини не німецького виробництва досить скептично. А до японців таки взагалі ні риба, ні Мазда, ні Нісан, ні м'ясо. Самурайський фасон основних силових агрегатів і ходової частини та інтелігентний зовнішній силует кросовера CX-9 усе дратує у цій машині Дімона Рибака. Хлопці, може ви поміняєтесь місцями для початку? Дишкін направо, Рибак наліво. Ох, і конь, кожане сидіння. А руль кожане хоч? Кожа молодого дермантина, наверное. Сиденье удобно тебе? Ну так, сейчас, если ничего не давит. Если что, кончиками на педаль нажимай. То у меня один, ну как бы.
У тебя одна нога? Ні, кончик один. Міцніше обнявши рулеве кермо і наступивши на педаль в підлогу, двоє наших друзів відправляються на пошуки третього. Бо традиційне слов'янське зайняття під час тест-драйву «Сообразіть на троїх» без третього ніяк не обходиться. Кожен драйвер, котрий натискає на гашетку потужного двигуна, мусить пам'ятати, що під ним автомобіль спорядженою масою більше 2 тонн. До речі, у цього двигуна немає турбонаддуву і безпосереднього впорску, що є на CX-7, молодшій сестрі Mazda CX-9. Натомість під капотом досить нетрадиційний, як на Mazda, силовий агрегат – шестициліндровий двигун з виподібним розташуванням циліндрів, атмосферний типу MZI, робочим об'ємом 3726 кубічних сантиметрів. Максимальна потужність мотору складає 277 японських конячок при 6250 обертах на хвилину, а максимальний обертаючий момент досягається на відмітці 4250 обертів і становить 366 ньютон-метрів. Цей двигун, до речі, є єдиним не японського походження. Такий собі гуманітарний внесок Форду, високотехнологічний флагман концерну з алюмінієвим блоком та змінними фазами газорозподілу з 4 клапанами на циліндр. У поєднанні з 6-ступеневим автоматом типу Айсін це досить потужна сила, і при бажанні ви можете натиснути на гашетку і швидко заховатися за асфальтовим обрієм. Що-що, а демонструвати динаміку Mazda CX-9 вміє робити дуже добре. Ну, ось, здається, Рибак та Дишкін приїхали за третім своїм другом, Сашою Пікаловим. Десь тут, у кущах, позашляховий Пікалов мусив їх чекати. Привіт, Сань. Привіт, Сань. Привіт, привіт, ребят, давайте в аеропорт. Ти хто? Ростропович в пальто. Не понял. Я Глінка современной фонограммы. Я Вуди Аллен, застывший в подростковом анабиозе, и Вуди Ленин в мавзолее украинской современной музыки. І для того, щоб фіналізувати авангардну презентацію Вуді Леніна, підведемо риску. Коротше, знайомтеся, Роман, він же людина саундчек, на ім'я Рома. А де Пікалов? А де Пікалов? Оттуда я знаю, де Пікалов, ребята. Меня Роман зовут. Давайте, вперед, поехали. Как вообще нам повезло? Это либо чудо, либо фокус. Подожди, что нам с ним делать? Вести в аэропорт. Поехали, Mazda никуда не денется, а я, может быть, даже как-то вам и пригожусь. Поехали. Поехали. Чи запізниться діджей Рома на літак до Борисполя, маючи за кермом Mazda CX-9 відразу 2 автомобільних спортсменів, ви дізнаєтеся зовсім скоро у продовженні нашого тесту, який незаплановано міняє маршрут на Київ-Бориспіл Connecting People. Drinking and driving definitely don't mix. Продовжуємо тест-драйв Mazda CX-9 у рестайлінговій версії. Нагадаю, що найближча сестра CX-9 моделі – зменшена ж її копія. Знаменита CX-7. І якщо навіть 9-ку та 7-ку ви поставите поруч, то розбіжності у габаритах навіть не кидаються в очі. Додаткові 40 см довжини CX-9 моделі зовсім не помітні. А насправді CX-9 машина є набагато більшою, аніж видається на перший погляд. Вона на 20 см довше величезного офроуда Honda Pilot і навіть на кілька міліметрів більше, аніж Audi Q7, Mercedes-Benz GL та Lexus LX 570.
Однак перераховані автомобільні платформи, ані за технічними характеристиками, не є конкурентами нашої тестованої гості. Із довжиною понад 5 метрів і шириною, що наближається до 2 метрів, Mazda CX-9 легко знайде собі ідеологічних суперників, але про це трохи згодом. Против знатоков играет Mazda CX-9. Где у меня настройки? Спрашивает Mazda. Что ты? Будь проще, Mazda. Что ж ты не даешь так? Что поменялось? Да, актуально ничего. Та же Mazda, да? Не, я имею в виду звук. Нагадаю, що у першій частині нашого тесту до машини помилково замість Олександра Пікалова сів діджей Рома. Людина саундчек і музикант. Він запізнюється на літак до Борисполя, а наші спортсмени, коли чують слово «Бориспіль», то відразу втрачають інтерес до тесту і натискають на гашетку. Музика 3,7-літрового двигуна на швидкості понад 130 км на годину офіційно дозволена лише на двох українських дорогах – Київ-Бориспіль та Бориспіль-Київ. Але справжньому музиканту ця музика, як бачите, па-барабан. Так, а ну посмотрим. Ну-ка, давай, Зе. Та-дам! Сейчас посмотрим еще дальше. Шансон, хит-парад. Нет, не будет. Такой, я отдал тоже. Лолита, формат. Пошлю его на. Жизнь за тебя. Даша, дотянуться до неба. Песня от аларинголога. Да ерунда тут одна. Слушайте, ну, реально надо выбрасывать. Хорошо, ерунда. Давай, выкидывай. Да. Вот так. Так, так. Достаточно, да, мы два раза покупали его. И какой-то Эльдар, артист. И песня первая, «Мусорок». Сразу, да, все, выбрасываем. Рома нудьгує, чи то пак у такий спосіб непокоїться про своє ймовірне запізнення на літак. Десятиколоночна аудіосистема Bose з шестидисковим ченджером та можливістю програвання MP3 файлів, підключення зовнішніх девайсів та саббуфером у багажнику – це, звичайно, непогано. Але за сучасними вимогами легше перерахувати автомобілі, в якого всього цього багатства немає. Я взяв этот самый. Сейчас попробуем с плеером подружиться. Приятная находка. Ты уже шнурочек уже здесь. Девайс not support. Не поддерживается. Не поддерживается. А ось відсутність DVD-монітору та камери заднього огляду кидається в очі відразу. Як сказав хтось із великих, мозкові звивини помітити дуже тяжко, а ось їх відсутність помітна всім і відразу. Не те, що повна аналогія із Mazda CX-9, але часткова також, знаєте, засмучує. На загал немає нічого апокаліптичного в тому, що Mazda не нарізали DVD-моніторів. Дякувати Богові, що із безпекою заощаджувати не стали. Так наразі у CX-9 у повному комплекті і система захисту від перекидання, АБС, допомога при екстреному гальмуванні, електронний регулятор гальмівних зусиль та система динамічної стабілізації. Недаремно Mazda CX-9 має 5 зірок із 5 можливих за результатами фронтального та бокового краш-тесту північноамериканського рейтингу NHTSA. В конструкцію автомобіля включено максимально розпрямлені масивні лонжерони, розвинуті зони деформації, дверцята, що перекривають поверхні стійок та порогів, мають окремі підсилювачі усередині. Більше того, активні підголовники, фронтальні та бокові подушки безпеки, а також надувні повітряні фіранки для усіх рядів сидінь. Вони, до речі, можуть спрацьовувати не лише під час удару, але й у випадку перекидання автомобіля. Усе це є у базовій комплектації, і вам немає необхідності замовляти це опціонально. Головний предмет гордості Mazda CX-9 – це, звичайно, семимісний салон. Направду казати, він є шестимісним, але при бажанні наші люди завжди сядуть у трьох там, де відведено місця лише для двох. Я говорю про середній ряд сидінь, де на широкому невідкидному підлокітнику чомусь незручно сидіти вузькозадим північноамериканським дупом. Славяни, ви ж знаєте, і не на таких горбах засіллю їзду. Я вам так скажу, смотрите, когда сидиш просто в штанах здесь, і тебе отак от швиряють, тут либо нужно садитися на наждачную бумагу, чтобы просто не скользило, да? С щитками в шлеме обязательно. Нет, ну ты знаешь, я считаю, что... Зафиксировать как-то свое положение на заднем сиденье практически невозможно. Япония – это продуктивная трасса. Они умеют ягодичными мышцами цепляться за сиденье так, как осьминог цепляется. Не, они к сатану достают такой меч. Поэтому у них...
и держатся просто. У них такой проблемы нету, понимаешь? Просто нужно тренировать ягодичные мышцы, и все будет отлично. Окрім заднього ряду сидінь, є ще суперзадній третій ряд, який ховається у підлогу легким рухом вправних рук, варто лишень смикнути захлястики, котрі звисають зі спинки кожного заднього розподільчого сидіння. Щойно ви забираєте ці задні дитячі крісла у підлогу, вивільняєте досить солідний багажник з рівною підлогою з корисним об'ємом, який складає 928 нерозпитих літрів. Тобто більше салон, що ззаді можна ковер повісити, реально. Плазму поставити. І гітару на ковер, то, знаєте, така ще з бантиком, пінь на грифі. Для тих же, хто не боїться відкритих просторів, пропонуємо наступний смертельний номер. Складаєте другого ряду сидінь і миттєво вивільняєте жахливий за обсягом відкритий простір із рівною підлогою. 1911 літрів корисного об'єму. Інша річ, що ви будете робити один на цих просторах. Якщо вдвох, рахуйте, що вам пощастило. Цю ніч ви не забудете надовго. Hvem har sluttet deg sandwich? Ну ось нарешті ми можемо сконцентруватися на інтер'єрі нової Мазди CX-9. Вірніше, рестайлінгової, доброї старої Мазди. На перший погляд, у салоні Мазди надто багато поверхонь, декорованих пластиком. Виглядає трошки дешево, але на другий погляд, деталі торпеди, зокрема, і інтер'єру взагалі, настільки підігнані один до одного, що перше роздратування дуже швидко зникає. На панелі приладів датчики розташовані в 4 окремих тонелях, і за рахунок яскравої червоно-синьої підсвітки інформація добре зчитується і практично не відволікає від дороги. Ну давай, кольцо, покажи. Так, що це за... Будет сюда что-то от Мазды. Легкое возбуждение. Мазда, или нет? Да. Мазда, да? Да, с ручника сними для начала. Ты как цвет. Ну вот ты ложись, слушай. У нас-то ручниками, мы же не знаем, что такое ручник. А, ну да, я забыл, сори. Димон, остановись. Подрегулируй сиденье, ты сидишь как на КамАЗе, ты понял? Руль в небо смотрит. Отже, будемо говорити про те, що маємо в руках. В руках маємо рульове кермо, досить комфортне. Розробники вирішили не заощаджувати на ергономіці робочого місця водія. Через це зробили кермо телескопічним. Воно має не сервоприведені, як сьогодні модно, а механічне регулювання за кутом нахилу та глибиною розташування рульової колонки. До того ж, передні сидіння CX-9 досить зручні. Вони мають чітко виражену бокову підтримку і широкий діапазон, на цей раз вже електричних сервоприводів, котрі відрегулюють правильне положення для водія будь-якого зросту та комплекції. Існує навіть пам'ять на 3 варіанти налаштувань водійського сидіння, а дякуючи високому центральному тунелеві складається таке ілюзорне враження, що ви ніби сидите у кокпіті, якщо не повітряного винищувача, то Lamborghini Aventador щонайменше. Мазда – отличний кольцевий автомобіль, мені дуже подобається. Ти придумав машину. Во-первых, педалі где-то спрятано непонятно куда. Педали, походу, две, да? И мне кажется, что тебе очень тяжело до них достать, потому что ты как похож сейчас, извини, конечно, Димон, при всем уважении на балерину, потому что ты кончиками пальца дотрагиваешься на каждой педальке. Прекрасно налаштована трансмісія досить швидко реагує на дії водія і швидко перемикається вниз практично у всьому діапазоні. При необхідності максимально динамічного розгону, так званого кікдауну, трансмісія легко зістрибує із 6-ї передачі відразу на другу, і всьому цьому, слід зазначити, дуже добре відповідає підвіска.
Ты знаешь, дело в том, что разница между людьми, которые управляют Маздой, и музыкантами, знаешь, в чем? Для музыканта тыц – это удар по тарелкам, а для водителя тыц – это удар в подвеску. Да. Особенно для водителя Мазды, потому что подвеска здесь такая довольно-таки нежненькая, с нюансами, как и вся Мазда, да? Очень чувствительная. Круті звивісті повороти і лежачі поліцейські не викликатимуть у вас катастрофічного бажання затамувати подих або ж компенсуватися у зворотній від повороту бік, як, скажімо, це роблять байкери та їхні дівчата на мотоциклах. Запорука такій стабільності не лише передній Макферсон і задня багатоважільна підвіска, але й шини розмірністю 245/50 R20. Реагирует она, конечно, очень чувствительно. Ну, чувствительная блондинистая женщина. Ты так заходишь в авто какой-нибудь магазин, да, и там, дайте мне, пожалуйста, масло для чувствительной Мазды. Режим вживання пального у Mazda CX-9, звичайно, не як малолітражки. Близько 25 літрів на сотню у драгрейсинговому режимі від світлофору до світлофору і літрів 16-17 у середній смузі на автобані в режимі круїз-контроль. Отже, у посередньому будьте готові розкишенитися, якщо є таке слово, на 18 літрів 95-го октанового бензину, якщо є такий бензин, на середню сотню кілометрів пробігу, якщо є така сотня. Усі знають, що найшвидша дорога до Бориспіля – це короткий бориспільський автобан. А найкоротша – це з'їхати з автобану і зрізати цю відстань через ліс. Таким сусанінським маршрутом можна і вправду виїхати зразу на злітну смугу. Ух ти, куди-то не туди заїхали. Як вони туди? Ой, яка красота! Вже хороші звуки у Мазди, ти замітив, да? Неплоха акустика. В Україну Mazda CX-9 потрапляє виключно у повнопровідній модифікації, за що її тут, як то кажуть, і люблять. Як і більшість аналогічних автомобілів, дев'ятка, в принципі, є передньопривідною. Задня вісь підключається через багатодискову фрикційну муфту, що керується електромагнітами. У залежності від складності маршруту, обертаючи момент, пливко перекидається з осі на вісь в досить широкому діапазоні. Якщо необхідно, то до 70-80% може переходити на задок, там, де потрібніше. Але слід розуміти одну річ. Повний привід у стилі Мазди – це не для серйозного бездоріжжя, а передовсім для покращеної керованості на слизьких, міських та позаміських дорогах. Що ж до шляхового проміжку на дрібнем морі, який у Mazda CX-9 складає 203 мм, то на бездоріжжі вам навряд чи знадобиться цей кліренс з огляду на довжелезну базу і наявність непоєднуваних із бездоріжжям передніх та задніх звісів. Прощай, Mazda. Прощай, передній бампер від Mazda. Так що, не поїдемо? Чуть лівій. Да, давай. Так відвалиться бампер. Да, давай. Максимально, на що здатна Mazda CX-9 – це запаркуватися на тротуарі або переїхати через бордюр для того, щоб, скажімо, не потрапити у пробку. Знову ж таки, якщо вас не бачить інспектор ДАІ. А тим часом рибак Дишкін та людина-саундчек Рома дворами та лісами подекуди поза київськими баюрами дісталися практично до злітної смуги Бориспільського аеропорту. Надо с диспетчером состыковываться и просить, чтобы наш борт дали взлететь. И теперь, если хлопцам пощастить домовитися із диспетчерською службою, їх випустять на наступний рівень, у якому народжені плазувати, змітаючи усі забобони, спробують трішки політати. Ребята, серйозно приготуйтесь, потому что нам дали взлет. Да. Да. Ну, теперь натягиваешь руль на себя, сужаешь еще сильнее свои диоптрии. Диоптрии. Сужай. Потому что сейчас... тоже что-то сужается сейчас. И на себя руль, на себя. Хач! Пошли, оторвались, держись. Пошел, форточку закройте, парни. Поджимай колеса. Колеса поджимай. Что делать? Давай, поджимай. Теперь говори в микрофон. Да поджимай ты так, что поджимать-то. Смотрите, гусь. Ха! Ай, черт возьми. Самолет белого цвета, уже облако, я его не видел.
А тепер про конкурентів. Нова рестайлінгова Mazda CX-9 ідеологічно наближена до таких популярних на ринку автомобілів, як Subaru Tribeca, Audi Q7, BMW X5, Volvo XC90, Honda Pilot, Toyota Land Cruiser та Nissan Patrol. Усі перераховані моделі є досить близькими за параметрами до Mazda CX-9, але схоже, що тільки Mazda і тільки в Україні, і що головне, тільки сьогодні, коштує так дешево, як 50 тисяч американських доларів. Я не думаю, що промовлене мною слід сприймати як рекламу, адже після закінчення програми «Автопарк» ніхто не встане вночі, не поїде в салон і не почне набивати свої кишені Mazdами CX-9 про запас. Але традиційне співвідношення ціна-якість особливо вартує сьогодні, коли доводиться рахувати, скільки автомобіля ви купуєте ось за таку купку грошей. Як на мою точку зору, у випадку із Mazdою CX-9 грошей менше, автомобіля більше.